Цьогорічний рік для Марти та Інеси особливий. Вони закінчили школу та вступили до університету на факультет іноземних мов. У мене якось з дитинства була здібність до іноземних мов. Мені це завжди подобалось, мені легко давалися до навчання мови, тому мій вибір був однозначний. Дівчата приїхали з різних областей, між собою познайомилися через інтернет. Сподіваються стати справжніми подружками та сповна насолодитися студентським життям. Мені здається, що буде цікаво, багато нових людей, ну щось нове. Школа – це одне, а вже вчитися в університеті – це зовсім інше. Саме студентські роки – незабутні та особливі. Це підтверджують випускники ЧНУ. Серед них – екс-прем'єр Арсеній Яценюк. Я пригадую 25 років тому. Я так само стояв тут. Щоправда, трошки було більше волосся на голові. І отримував посвяту студенти найкращого університету в світі, так? Я не чую. Ставте найвищі цілі. Меж нема. Яку ви ціль для себе поставите, ви те досягнете. І вами будуть пишатися ваші батьки, наші викладачі, наше рідне місто Чернівці і вся наша країна. А міністр освіти та науки України Лілія Гриневич, яка також взяла участь у посвяті першокурсників, зазначила, під час здобуття вищої освіти студенти повинні правильно розподіляти свій час та максимально розкривати свої уміння. Якщо ви зараз не знаєте, де попереду ваш успіх, обов'язково виходьте з зони власного комфорту. Не заспокоюйтеся, не сидіть в теплій ситуації. Шукайте, де може виявитися ваш талант. Пізнавайте, тому що цей час присвячений тому, що ви будете спілкуватися з перлинами, набутими людством, з усім геніальним, і це буде вашим обов'язком. Бо потім в дорослому професійному житті це буде розкішю, на яку ви маєте витрачати свій якийсь додатковий шукати час. Загалом у цьому році до ЧНУ вступило 6 тисяч осіб, з них 2,5 тисячі на бакалаврський рівень, ще 1,5 на рівень спеціаліста та магістра, відзначив ректор вишу Степан Мельничук. Після урочистих промов першокурсники склали присягу студента. Присягаємо! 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 Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.